14 травня 2024 року, у День пам'яті священного мученика Макарія, митрополита Київського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, звершив божественну літургію з нагоди престольного свята Макарівського храму у місті Києві. Макарівська церква на Юрковиці збудована в 1897 році до 400-річчя мученицької кончини святого Макарія. Це найстаріший дерев'яний храм у Києві, який зберігся попри нищення церков у радянські часи. Предстоятелю співслужили архієпископ Роменський Боринський Тихон, архієпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Радянський Марк, духовенство храму та гость у священному сані. «Іде же мої сокровища ваше, то і серце ваше буде». Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до паству зі словом проповіді. «Нехай молитва святого священномученика Макарія Господь допомагає нам жити у світі його священних заповідей, щоб ми засвідчили свою любов. Як сам Господь сказав, хто мене любить, нехай заповіді мої хранить. Щоб ми засвідчили свою любов до Бога зберіганням, хранінням божественних заповідей. І наше життя буде світлим, наше життя буде радісним, незалежно від того, ким ми будемо, вчені, чи прості, чи хворі, чи здорові, чи дорослі, чи малі. Наше життя буде Богом благословенним. А коли Господь закличе у вічність, то ми сподобимося честі бути там, де зараз знаходиться святий священномученик Макарій, де він разом з усіма святими насолоджується вічною Пасхою і прославляє воскресшого із мертвих Христа Бога нашого у віки віків. Амінь». На сугубі Єктинії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після Єктинії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь мудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Мощная врачующий, Господевающе восполняющий, пророчествует Александра, благоговеннейшего диакона во пресвитера. Помолимся обо нем, да придет на него благодать всей Святого Духа. За літургією блаженніший владика висвітив на ієрея клірика Макарівського храму диакона Олександра Пилипенка. Господу помолимся отцем усім. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Святкове богослужіння завершилось хресним ходом навколо храму. З нагоди 40-річчя священницького служіння предстоятель нагородив клірика храму протоієрея Анатолія Затовського орденом святителя Миколая Чудотворця. Потім блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян зі святом. Також поздравляю з праздником в честь святого священномученика Макарія, небесного покровителя цього святого храму. І отця Анатолія поздравляю з таким юбілеєм, таким красивим, де священники, красивий юбілей, прослужити в одному храмі 40 років. Коли людина проживе 40 років на землі, це рахується великий термін, а прослужити в Преслова Божа ще більший подвиг. Так що, отець Анатолій, сердечно вітаємо вас, і нехай молитвами святого священномученика Макарія Господь благословить це місце, цей храм, всіх вас, дорогі брати і сестри, всю нашу українську землю, наш народ миром. З праздником! Христос воскрес! Настоятель Макаріївської церкви протоієрей Владислав Софійчук подякував архіпастирю за візит. Священномученик Макарій, він має велику благодать і
нас і сьогодні вказує нам шлях, як іти. І ми дякуємо вам, що ви також твердо стоїте. І як священномученик Макарій також нам вказуєте шлях до нашого спасіння, як нам чинити всі дні. Ви бачите наші серця, ви бачите очі наших парафіян. Більше нічого не треба говорити. Христос воскрес! Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві і корисні відео.